Привіт-привіт, дорогі друзі! Привіт! Напевно, ви знаєте, і нікому не треба пояснювати, що ж таке дощ. Хтось його обожнює, хтось його навпаки не обожнює. Та й взагалі дощ насправді є дуже корисним для людей. Саш, як ти вважаєш, чому люди не люблять гуляти під дощем, та й взагалі не полюбляють дощ? Ну, якщо вони не люблять дощ, просто... Ну, вони не люблять намокнути, вони не люблять бути мокрими, бояться поскользнутися на лужі, або упасть в неї. А чи як створюється дощ? Звідки він береться? Тобі відомо? Дощ випадає з туч. Виходить, із океану випарається вода. Вона превращається в тучі. Чим вище, тим ниже температура. І вона превращається, чим вище, вона високо-високо превращається вже в капельки води. І просто спускається на землю. А чи дійсно дощ буває тільки прозорим, крапельки тільки прозорими? Чи бувають кольорові дощі? Були зареєстровані случаї дощі із лягушок, із пауков, і навіть кровавий дощ, красний був прям. А чи відомо тобі дійсно, як ті жабки або тваринки, або маленькі комахи потрапляють у небо, і потім з дощем вони спускаються? Ну, наприклад, був дощ із морковок. Значить, це пройшов ураган над морковним полем і підняв це все високо-високо, а потім воно через час упало. Так, ти абсолютно правий. А також ще є кольорові дощі. Насправді білі, червоні, зелені, вони утворюються завдяки тому, що на землі дуже багато або рослин, або якихось там пилка, або ще якісь там побічні такі, ну, пил, або ще якісь речі, вони просто-напросто випаровуються і підіймаються у повітря. Ну і таким чином вони всі у хмарах випадають дощем. І таким чином утворюється кольоровий дощ. Що ще тобі відомо про дощ? Ну, я знаю очень интересный факт, что средняя длительность дождя на планете – это 5 минут. Но бывает дождь длинный, бывает даже град. Град – это как бы лед, это очень высоко он поднялся и уже превратился в очень твердое. Когда идет град, нельзя ехать, потому что можно разбить лобовое стекло. Так, ну про град мы еще поговорим, а зараз давайте я пропоную подивитися про дощ. Чи доводилось вам потрапляти під дощ? А чи замислювались ви, чому падає дощ і звідки він береться? У повітрі у вигляді пари постійно знаходяться водяні крапельки. Ми їх не бачимо. Втім, згадайте хмарки. Так, вони також створюються із цих малесеньких крапельок. А як же ці крапельки потрапляють у повітря, що ми не помічаємо? Начебто дощ падає лише згори, а не знизу. Насправді, коли на вулиці гріє сонечко, крапельки з річок та озер випаровуються. І чим тепліше повітря, тим більше пари. Цей пар скупчується у хмари. Крапельки води у хмаринці дуже легкі, і вітер вільно переносить їх з одного місця на інше все вище і вище. На висоті панує холодна температура, і крапельки починають примерзати одна до одної, стають важкими. І врешті настає такий момент, коли хмара не може більше втримувати у собі воду. Краплі починають падати. Ось так і виникає дощ. Друзі, а як ви гадаєте, а сніг – це також є першопричиною взагалі дощу? Чи це замерзлі крапельки спускаються на землю у вигляді сніжинок? Що ти знаєш про сніг? Ну, сніг дуже схож на дощ, але при цьому дощ образується в більш низьких слоях атмосфери. Він з'являється трохи вище, як град, але при цьому град – це ще вище, він більш скупчений. Сніг, чим теплее воздух внизу, він більш пушистий, з-за цього лепиться. Який тобі сніг взимку найдужче подобається? Ну, точно не жовтий. Це дуже цікаво. А який – лопатий чи, можливо, мілкий чи який? Ну, мені подобається той сніг, який випав. Тому що може сніг і не випасть. Він може випасть і просто розтаяти. Головне, щоб він був. А як ти вважаєш, а у пустелях буває сніг? Ну, я думаю, що є. Може, якийсь особий сніг, який може і в пустелях випасти. Ну, хоча я так не вважаю. Сніг в пустелях не може упасть, тому що там слишком жарко, тому що він превращається одразу в дощ. Так, якщо він випадає, то він випадає у вигляді крапель. Ну, а давайте ж зараз подивимось про таке явище, як сніг. Діти,
діти, взимку нам хочеться насолодитися снігом. Особливо таким лопатим та пухким, що застеляє всю землю. А як утворюється сніг, знаєте? Під дією тепла вода з поверхні морів і річок постійно випаровується, і водяна пара піднімається високо у повітря. Цей процес відбувається безперервно, тому у повітрі накопичується дуже багато вологи. Крапельки з'єднуються одна з одною і падають на землю дощем, інші замерзають, перетворюючись на прозорі кристали льоду. Ці крижинки під час вітру змінюють свою форму, з'єднуються з іншими кристаликами та стають схожими на звичну нам сніжинку. Уявіть собі пухнасту сніжинку. Вона здається зовсім маленькою, і тим не менш для того, щоб утворилася навіть така ось маленька красуня, повинні з'єднатися сотні, а то й тисячі зовсім крихітних кристалів льоду. Ну і як ми знаємо, з неба може падати не тільки дощ або сніг. Як ми вже мовили, що і буває таке явище, як град. Тож, Саша, розповідай, що ж таке град і що це за явище? Град появляється ще вище, ніж сніг. Ну, град можна ще охарактеризувати як сніг, який сліплен вже в комочки, який вже випадає. Нельзя їхати і навіть виходити під град, особливо зонтиком, тому що зонтик може стати як сир. Або взагалі, яка користь від того ж самої парасольки, так, якщо на вулиці йде дуже великий град. От який буває за розмірами град? Маленький, великий? Було так зареєстровано, що з куріне яйцо було навіть град. А було малюсіньке-малюсіньке. Кажеться сніг, але це град. Можна сніг, коли падає, він не здає шуму майже. А коли град, як дощ, він і здає. Якщо ви бачите щось біле, як сніг, воно звучить як дощ, значить це град. А град може спричинити шкоду для суспільства? Ну, яку? Ну, наприклад, якщо ти їдеш під дощем, тобі нічого не буде. А якщо ти під градом їдеш, тоді виходить така ситуація, що лобове скло, воно достатньо тонке. І град падає достатньо швидко, і ти їдеш. І з-за цього може поламатися лобове скло. Дійсно, град – це дуже таке негативне природне явище. Тож, давайте зараз більше подивимось про нього і дізнаємось трошки більше. Хмари бувають різні. Одні можуть приносити дощ, інші – град. Все залежить від температури повітря на вулиці. А чи бачили ви, коли з неба падають крижані кульки? Навіть влітку, коли на вулиці плюсова температура, такий лід може засипати нашу землю, накоївши багато лиха. Бували і випадки, коли сильний град розбивав скло у будинках та транспорті. Град утворюється зазвичай при температурі 20 градусів за Цельсієм і вище. Але при цьому повинен бути сильний вітер. Кристалики льоду, що містяться високо в повітрі, падають з великої висоти, а при низькій температурі вони більшають. Таким чином виходить град. Ці крижинки бувають розміром з горошинку, однак бувають випадки, коли досягають розміру м'яча, а вагою – до кілограму. Уявіть, коли такі кульки впадуть із неба. Як бачимо, друзі, погода може бути різною. І коли небо затягнулося хмарами, то навіть важко вгадати, що зараз буде йти. Сніг, дощ чи, можливо, навіть град. Але попри все, залишайтеся вдома в таку погоду та краще пити чайочок або дивіться мультики. Ну і що ми зараз вам і бажаємо. Гарного перегляду мультфільмів і до нових зустрічей. Па-па!